Россия не допускает украинского консула к задержанному журналисту Роману Сущенко и заключенному крымчанину Александру Кольченко. Об этом сообщил в Верховной Раде министр иностранных дел Павел Климкин. Сущенко предъявили обвинения в шпионаже. Министр подчеркнул, что нужна скоординированная позиция в смысле давления международного сообщества, международных медиа и международных общественных организаций. Намагаємось отримати консульський доступ до Романа, який йому гарантований відповідними міжнародно-правовими документами. Як вже черговий раз Росія не надає такого доступу, ми намагаємось отримати його і сподіваємось, що це відбудеться найближчим часом. Як ви, напевно, знаєте, сьогодні Росія сподівається сфабрикувати звинувачення стосовно нього. Стосовно Кольченка, на жаль, така ж сама ситуація. І тому нам дійсно потрібна подальша скоординована позиція в сенсі тиску міжнародного співтовариства, міжнародних медіа і міжнародних неурядових організацій для дійсного покращення ситуації. Дякую.